Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіте, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу, минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелися. А потім і щастя і горе обірвалось так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю. Ти здіймеш своєю тонкою, тремтячою рукою, вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже. Мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, чому ж я не можу, коли так облити рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, невже я одинока згину? Візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? Дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я ж для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу в далині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву простір я простягаю руки до тебе. Візьми мене з собою, все буде мій рятунок. Рятуй мене, любий, і нехай в'януть
білі й рожеві, червоні, блакитні троянди.